Магазини, торгові центри, святково вбрані вітрини – всі вони приваблюють споживача різноманіттям товарів та яскравим дизайном. Усю цю красу так хочеться купити або хоча б доторкнутися до неї. Як виявилось, це може бути небезпечно. Через власну дитячу допитливість та цікавість 5-річний хлопчик дивом залишився живим після того, як в магазині на нього впали вхідні металеві двері. А він лише як дорослий хотів перевірити, чи відчиняються вони. Нічим не закріплені двері у виставковому залі просто красувалися посеред холу, привабивши на біду маленького відвідувача. Я хочу сказати, що коли ми заходили в магазин, ці двері знаходилися по центру магазина, їх було троє. Вони десь були привідкриті на 30 сантиметрів від своєї осі, тобто від лутки, і ніяким чином вони не були закріплені. На той момент вони знаходилися, опора їхня була, це дощечка. Також не було ніяких знаків там попереджуваних, що їх не можна їх трогати руками. Це буквально якихось 3 секунди. От буквально поворот голови, ти бачиш, тут була дитина, і тут все, 3 секунди, і дитина під дверями. Перелякавшись за життя сина, батько, не зволікаючи, викликав медиків та поліцію. Мною була визнана швидка допомога, це було десь 12 годин і 5 хвилин. Потім через хвилини 2-3 була визнана поліція. Втім, правоохоронці на місці фактичного злочину підстав для порушення справи не виявили. Старший слідчий цієї групи сказав, що він не бачить тут кримінального провадження. На моє питання, чому, він сказав, якби це було на вулиці, впало дерево, тоді кримінальне провадження буде. Тому що там відповідальний ЖЕК чи комунальна установа. Від отриманих травм та переляку 5-річний Максим ще кілька днів не розмовляв. Навіть не міг сказати, що його болить. Він сильно плакав, була рана нижче носа, сквозна, видно було зуби. В нього був такий шок, що він навіть перші 3-4 дні він зовсім не говорив. Тобто про те, що в нього болять коліна, болить лікоть, що в нього болить. Тобто, ну, він зовсім нічого не хотів розповідати. Пережити дитиною відомо лише батькам, бо цього не передати словами. Мене все время питав: "Мамо, може це сон? Може це не зі мною трапляється? Може я зараз проснуся і все буде як раніше?" Втім, поліції не до співчуття, каже батько, бо спочатку у всьому намагалися звинуватити дитину. Почала вона писати пояснення, нічого мене не опитавши, не запитавши. Коли вона мені дала прочитати, я дочитав до середини тексту, де було написано, що моя дитина бігала по магазині, вела себе неадекватно, не слухалась батьків, не була під наглядом батьків. Після мого питання, чому ви так написали, вас же ж там не було, вона сказала, що є відео. Після довгої суперечки офіційне пояснення про те, що трапилося в магазині, працівник поліції розірвала. Вона наполягала, що дивіться, ви що не бачите, що ваша дитина бігає, що вона неспокійна, що вона вередлива тут. От. І вона сказала, щоб я писав це пояснення. На що я відмовився, хотів його забрати з собою, щоб присудити до скарги на працівників поліції. Внаслідок чого вона це пояснення розірвала на 3 частини. Олегу Вусу довелося добряче поштурмувати правоохоронні органи, аби справою нарешті зайнялися. От було написано заяву на ім'я Педоса, генерала поліції Вінницької області, 30-го числа. От. Відповідь прийшла 26.12. Написано, що за даним фактом порушень службової дисципліни не було вигляд. І лише після листа у прокуратуру кримінальну справу порушили. Прокурор на що відповів, що 11 числа він отримав, 11 числа було відправлено на дорозслідування знову на лівобережне відділення поліції. Нині розслідування триває. На сьогодні лівобережним відділом поліції розслідується кримінальне провадження, відкрите за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Те, що трапилося з хлопчиком, сьогодні загрожує будь-кому, хто відвідає той магазин, навіть самим продавцям. Згідно вимог, власник зобов'язаний забезпечити максимально безпечне розташування та кріплення товарів, щоб попередити травмування як працівників, так і відвідувачів. Роботодавець зобов'язаний створити безпечні умови праці на тому чи іншому робочому місці. В тому числі в торгівельній мережі, створюючи належні безпечні умови праці для своїх працівників, він автоматично, значить, створює
умови безпеки для тих відвідувачів, які можуть знаходитися в цьому залі. Тож небезпечні двері у магазині повинні бути надійно закріплені. Вони повинні відповідно створити, здійснити так закріплення цього матеріалу чи того виставкового матеріалу, який там, що він в будь-якому випадку не мав можливості впасти і травмувати працівника чи іншу сторонню особу. Ми завітали у магазин, щоб перевірити, чи виправили тут помилки. Злощасні двері у центрі залу досі нічим не закріплені. Однак тепер вони повністю відкриті, а на них попередження – не торкатися. Тут закріплені двері. Ці закріплені, ці ні. А чому ці не закріплені? Ну, я так не знаю. Відтоді минуло 2 місяці. Маленький Максим і досі лікується та дуже сумує за садочком. Я скучу вже за садочком. Просто у мене там куча друзів є. На даний момент дитина просто вже дуже втомлена. Дуже втомлена від всіх цих процедур, від того, що він носить сиворотник Шанса. Йому дуже незручно. Він взагалі рухлива дитина. Любить подвіжні ігри, займатися, а йому зараз все ограничено. Народний контроль слідкуватиме за розвитком подій, щоб винні у цій біді були покарані. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, Народний контроль.